Друзі, всім вітання, всім доброго ранку. Нарешті вже готовий на продаж наш Passat B8, 2019 модельний рік. 2018, точніше, грудень 2018 дата виготовлення даного авто. Такий вигляд має по салону. Шкіра і алькантара, комбінований салон. Ледований щиток приборів. Автомобіль оснащений 2-літровим дизелем, 7-ступеневою роботизованою коробкою DQ381, передні і задні парктроніки, ледована передня оптика, безключовий доступ. Такий вигляд має позаду, на новій літній гумі Bridgestone, задні парктроніки, я сказав, є камера заднього огляду, є електропривід кришки багажника, позаду така ледована оптика, тому слідкуйте за нами, слідкуйте за інформацією. Сьогодні я його закину на наш сайт автокарс.ua, на Telegram, там буде детальна інформація по даному авто, включаючи ціну на нього. Всім гарного дня!